сьогодні у нас в АТБ починаються акції. Звісно, я щось собі підібрала і заїхала в АТБ. Їхала за ось цими капсулами. Дивіться, тут 17 є їх штук і плюс 2 в подарунок. Мені вони подобаються. В принципі, справляються своєю задачею. Деякі плями видаляються. Ну, подобається. І вони, бачите, ексклюзивно в АТБ. Так, і наразі ці капсули коштують 121 гривню 90 копійок. Це вони йдуть по акції. Так, ще купила ось такий відбілювач парасолька. Я не знаю, там вибору не дуже є багато, як він справляється, не справляється. Я купляю його. Взяла 2 штуки, вони були по акції по 16,80. Так, далі я взяла плямовивідник. Ось такий це Оксі. Теж вибору там не дуже є багато, там ваніш і ось такі є. Вони теж були, до речі, по акції по 17,90. Я взяла 2 упаковки. І ще взяла такі жіночі штучки, більш мені подобаються. І вони були теж по акції 23,70. Далі я взяла готовий такий сніданок Несквік. Ну, хто любить його, той бере. Це не дуже є корисно, але я дуже давно не брала такі сніданки. Тут 460 грамів і коштує 74,80. Так, сьогодні у нас Катерини. То Катерина замовила ось таке морозиво з какао. Вона його любить, тому я її взяла на подарунок. І таке у нас морозиво коштує. Тут кілограм 93,50. Взяла плюшку з цукром. Ось таку плюшка з цукром, тут є 200 грамів і коштує 18,50. Була акція на кабачкову ікру. Ви знаєте, от як закривала давно кабачкову ікру, багато коштувала різних, але мені подобається найбільш з магазина. Ось, ну, кабачкова ікра саме смачна з магазина. Так, тут є 500 грамів, вони були по акції, по 44,80, взяла 2 баночки. Так, взяла 2 помідорки. Помідорки в нас коштують, дивлюсь, по 67 гривень 89 копійок. Я взяла 2 помідорки. Далі взяла огірки. Огірки в нас коштують 59,85. Доволі такі гарні огірочки. Взяла теж 2 штучки. І взяла авокадо. Авокадо коштує 212 гривень 95 копійок. Це за кілограм. Але мені вийшло на 39,18. Дочка полюбляє. І ще зайшла в Галю Баловну. Ну, хто знає, що таке Галя Балована. Так, взяла вареники з капустою. Дуже там полюбляю. Розумію, що можна зробити свої вареники, але вирішила сьогодні купити. То буду варити вареники з капустою. А була невеличка закупка по акціям в АТБ. Я пересипаю ці капсули, да, які я купила в АТБ, в таку коробочку, ну, мені так зручно. І вони, я хотіла вам показати, які вони є. Ось така, в принципі, вона така величенька капсула. І тут 4 є розчину. Такий зелененький, жовтенький, синій і рожевий. Ну, ось така велика капсула. У нас тут заміна крана. Тут ми, в принципі, миваємось, чистимо зуби. Це кран ванній. Ось так він стояв, майже 10 років простояв. Треба все мені тут помити. Чого ми міняємо? То, що він почав прокапувати. Кран у нас стояв китайський, але, знаєте, такий хороший китайський кран. Ну, 10 років, я вважаю, це дуже добре. Так, і зняли ми цю поличку. Ось тут вона була, ну, така, видвигається вона. І там треба все помити, бо там, в принципі, намилася 10 років. Я, тут така система дуже складна. Я її не підіймала, не витягувала, як доставала, так і мила, але стінку треба там все помити. І сифон треба там, чи як це, сливна труба, неправильно зветься, треба помити. Ну, поки кран буде їхати додому, я це все приберу, тут організую. В принципі, мене організація нормальна, але так трошки поскладаю краще. І буду чекати новий кран. Кран вже поставили. Ось така фірма, ну, я вам скажу, це такий хороший Китай. Думаю, він простоїть нам ще 10 років і ми знову поміняємо.
Так, водичка біжить. Сюди гаряча, туди холодна. Так, ну, в принципі, я задоволена. Він дуже, знаєте, буде нам гарно служити, тому що той був такий низенький, і нам незручно було зуби чистити, вмиватися, а це такий високий, і буде це все зручно робити. Але трошки ще, знаєте, я ось так прибрала тут, і трошки ще незручно, ну, незвично так, але все буде добре. Я думаю, звикнемо. Так, ось так він виглядає далі, як відійти. Було тут показати. В принципі, все так організувало, у мене так було, але трішки так все позбирала акуратніше. І на сьогодні це все. Сьогодні з вами ще хотіла поділитися своїм вечірнім доглядом. Мені цей догляд підібрала косметолог, я їй дуже вдячна. Користуюсь я десь приблизно 2-3 місяці, і він мені дуже-дуже підходить. Так, користуюсь спочатку, у мене йде гідрофільна олійка. Так, вона не бюджетна, але вона дуже гарно справляється з своєю задачею. Вбирає косметику, але я косметика не користуюсь. Але вона ще дуже розчиняє жир і прибирає з обличчя SPF. Я їм користуюсь і взимку SPF, тому вона мені підходить, ця олійка. Так. Друге, це таке, знаєте, вмивання йде. В мене виходить двоетапне очищення. Спочатку гідрофільна олійка, потім йде ось такий гель для вмивання. Це Bueno, це така, знаєте, любов. І я буду його купляти, дуже-дуже мені подобається. І я б його використовувала і в вечірньому догляду, і в ранковому. Мені дуже цей подобається гель для вмивання. Тут пелюстки троянди і дуже-дуже обережно і ніжно очищує шкіру обличчя. Далі в мене йде такий тонер БХ-кислоти, тут я так зрозуміла, що входять. Дуже класний такий, мені подобається. І потім після цього тонера, коли обличчя дуже-дуже гарно висохне, треба, щоб обличчя було сухе, так? Я наношу свій ретинол, ось у мене такий, користуюсь, ввела свій догляд і зараз користуюся через день ретинолом. І мені дуже-дуже подобається, я вже бачу такий мінімальний результат, ну, вона підібрала мені ось такий. І далі все це, коли ретинол, так знаєте, висохне на шкірі, я наношу ось такий крем, мені дуже він подобається. І використовую його зранку і ввечері. А ось коли я не користуюся ретинолом, бо я користуюся їм через день, я користуюся в ті дні або ось таким тоником. Це такий, знаєте, кислотний тонік, який приводить шкіру дуже-дуже в гарний вигляд. Я їм користуюся так, це виходить десь 2-1 раз на тиждень. І користуюсь ніацинамідом. Теж виходить один раз або два рази на тиждень. Ну, коли я не користуюся ретинолом, я вже сказала. І це мій вечірній догляд, який, в принципі, мене влаштовує. Не знаю, буду дивитися, як далі моя шкіра собі буде вести, але поки залишу все так.